давайте, ви там казали про Німеччину, давайте переходити до інта, і давайте переходити до TI Bingo. Ой, Скевич так підвів просто. Ну, професіонал. Бінго. Давайте я почну. Тут український прапор на арені. От у Я нас- теж а, хотів. Треба показати, так? Да? Український прапор на арені? Чи не? Я теж обрав, я галочку поставив. Я поставив плюс. Я теж плюсик поставлю. Міра і Торош вийдуть на арену, тому все нормально. Ні, ну певно, що як мінімум. Я думаю, навіть не Ну, один арена це буде. плей-офф мінімум, да? Да, це мінімум топ-8. Йолік Васуля, у мене не пише. Давай. маркер. Давай. Ти хочеш, щоб я не писав? Да, Так ні. ми ж по суті разом будемо. Да, Ми ж давай, давай. один Давайте Я просто думаю, нам немає сенсу по порядку, псувати да, давайте. картон. Хтось розплакався на сцені. Так. Ну, і тут Ніко, Так. Я дав хорошу ідею. Ніко пообіцяв, що якщо він пройде на арену і ніхто не буде плакати, він заплаче. Я заплачу. От, від того, як піднімає її над своєю головою. Камбек мінус 30к на Творсу. 100%. Ізі, я думаю, супер. ізі взагалі. 100%. Гра тривала понад 60 хвилин. Ізі взагалі. Так, звернення Гейба. Ізі взагалі. Думаю, так. Там багато росіян, звісно, звернеться. Знову гратиме оркестр саундтрек Dota 2. Да. А прикиньте, якщо в цьому році не буде? Сумніваюсь. Та ні, буде. Галочку. Анонсують нового героя. Знову гратиме оркестр Мгм. саундтрек Dota 2. Буде саундтрек грати Да. чи ні? Я Так, думаю, буде, да, буде. я думаю, да. Буде. Я думаю так. Та Анонсують це нового недорого героя. Думаю, коштує. також. Думаю, Це от, анонсують. а може Скоріше. бути в цей четвертак, що це типу анонс, типу, Да, що може він не бути, буде, може бути. А типу, може знаєш. бути. Ну так, я думаю, анонсують. Я думаю, теж повинні. Думаю, анонсують. Команда з Китаю буде в топ-3. Ні, Мінус. ні, мальчики, Мінус. все, переставайте, це Мінус. вже мем. Топ-6 максимум. 5 нових чемпіонів інта. Звісно. Так. Наві. Ну, я Повіримо Наві. я планую Все, виграти. чудово. Шоу-матч між матчами плей-офф. Ну який шоу-матч 100% повинен бути, ні? На минулому році не було, здається. В позаминулому це який? 23-й, да? Я не пам'ятаю вже. Я теж не пам'ятаю. 22-му 22-му точно було, так. точно було. 23-му, здається, ні. Я думаю, що не буде, якщо чесно. Я думаю, що Да- Valve... Давайте я поставлю, що буде. Мені цікаво, ну можливо щось буде. Давай. Тобто, типу, зараз під Джелі вони типу, Німеччина. повністю взяли під себе Я- керівництво, перший Німеччина, перший інт, рестарт, типу. Ну так Може вони і в бути. минулому році займалися інтом. Це ж вони також робили. Просто не повністю там якось. І не, Ну, не- я не бахну називали. галочку, хлопці. Я плюс. Окей. Команда без жодної перемоги в групі. Плюс. Точно буде? Рухаємось далі. Да. Що у нас команда? Команда без жодної поразки в групі. Ну, це теж плюс. Да. Да. Ну, поразка ж мається на увазі, скоріш за все, серія, правильно? З 5 серій? Ні, грубо, мені здається. що. Гру? Чи серія? В групі. Гра чи серія? В групі. Поразки в групі. Ні. В групі. Окей. В серії, я думаю. В серії саме мається. А, ну на в увазі. серії ні, ну тоді є мінус. Там. Така яка різниця? В грі 100% мінус, Ну а так, в серії... серії плюсик можна поставити. Думаєте, Ні, що ну, просто- якась команда 5 матчів поспіль виграє? Ну да, може бути таке, ні? Ну, там 2-1, умовно, можна спокійно. Та може команда 5-0 пройти. Може теоретично, але я не Я вірю. ставлю- я не ставлю вірю, лайк, я я не ставлю вірю, лайк. що 5-0 пройде. Юрчик, Майже всіх що? інтах Лайк? якісь дуже сильні Лайк. Команда команди. може 5-0 пройти? Напевно. Матч завершиться розміном тронів. Ну Та я плюс. лайк поставив, просто прикол. Ну, розмін тронів, дивіться, от одна команда пушить, а потім там йому вже 100% цій команді спушить трон, і хтось там підійде, просто ринчку і дасть тичку ворожий Ну, таке трон. може бути. Розмін тронів, нормально. Чи може таке, як був, коли Вастрисевич встав і Зайс Ага. пушив. А ви бачили? А, да, я пам'ятаю цю Це історію. ідеально, мені здається, якраз описування, Да, як розмін трону. Да, а я тобі в хайлайт не показував, як я на Батрайдері трон спушив, да, в пабліку. От, Не показував. там просто, я, значить... Проти тисячників, так? А? Проти тисячників, так? Ні, там нормально була гра, до речі. Там нам пушили трон, я на Батрайдері сказав заділейте. Я купив, це до того, я пофіксив демедж по будиночкам Valve. Ну там пофіксили вони цей шард. Я купив 2 моншарда на Батрайдері, просто забекдорив трон ворогам. Коли вони нам пушили наш, там було емоцій багато. Гра триматиме менше ніж 15 Ми хвилин. вже говорили сьогодні з вами за ліки, тому я лайк поставив. Тому що я тут лайк Ні, поставив. мені здається мінус. Я думаю, мінус. Це мінус 100%. Зараз да, точно да. всі будуть Героїв 20 не були пікнуті або забанені. плюс. 20 Тут, якщо мається на увазі і бан, і пік, тоді мінус. Якщо мається на увазі окремо пікнуті, коротше, це мінус. Ну тут так, написано пікнуті або забанені. Тут мінус, мінус. В мінус точно, я думаю. Хоча 2, ну так, напевно, мінус. Це Баг вплине на результат матчу.
Плюс. Ну, думаю, як вплине. Ну там не знаю, будь-який баг впливає на результат матчу. Ні, тут більше питання, чи буде взагалі баг, типу, якийсь, ну. Я ставлю плюс Я на думаю, всяк точно випадок. буде баг. Баги якісь буде 100%. Я вірю, що не буде. Мінус. Ні, ну як, не буде. Наприклад, не знаю, там. Ні, ну щоб вплинув на Навіть результат. мінімальний баг, А має по вплинути факту, на результат. так матчу. він вплине, ти там вб'єш героя, наприклад, задячуєш цьому мінімальному багу, це вже вплинуло на результат, тому що ти мінуснув героя. Не, тобі таке мислення. Ну, таке собі. Так, а що повинно вплинути на результат? Ну, Типу, ти прийшов, от страпився баг, ви задячуючи цьому багу вбили 5 героїв, да? не, як був баг, ну, от недавно, що я пам'ятаю, як Аврора грала проти P-Vision і Nightfall не міг байнутись на думі. І це прям баг Да, був. пам'ятаю. І це прям вплинуло на гру. Ну почекай, давай, вони ж тепер програвали 30 тисяч, А у він них не міг було двох нажати сторін. функцію в доті, але не зміг зробити функцію. Ну, почекай, ну у них не Основного. було двох сторін, там 30 тисяч вони програвали, без шансів там грати Але баг програвали. все ж таки був, який вплинув. І вони сиділи з години 4, поки параш, поки вони не здалися. Так же, ні, стоп. Аврори не здалися, да? І вони там ходили такі насуплені, такі, типу. О, капець. Програв гру. 30 тисяч там Ні, ну програв. можна, була там рівна гра, і там була б якась крижа ситуація, і став собі такий самий баг, ну це прям до супер повлияло. Ну так. Ну це впливає, да. Ну це така суб'єктивна історія. Типу, щось насправді може навіть мінімально дуже сильно вплинути в моменті. Типу. Ні, ну просто є багато мінімальних багів, типу, ну там, Мгм. типа як функції доти, типу як фішки доти. Цікавий формат інта в цьому році. Ну, якщо Вікіпедія не бреше, то формат інта буде за швейцарською системою, але не простою. Він буде. Команди грають у будь-якому випадку 5 best of 3 матчів в групі. У будь-якому випадку. І потім команди, котрі там топ-3, вони проходять плей-офф. Ну там я не знаю, перегравання будуть між ними чи ні, якщо там однакова кількість, чи як це працює. Команди, котрі ботом 3, найнижчі 3, вони вилітають. І команди, котрі виходять 4-13 місце, Ніби да. да, вони грають між собою матч best of 3, там, тобто там 4, 13, 5, 12 і так далі. За вихід плей-офф. Команда, яка виходить в цьому best of 3 переможцем, проходить плей-офф. Програвши команди, вилітає. От така система. Ну і потім плей-офф, double elimination, як завжди, топ-8. Тобто пройшли плей-офф, ви гарантовано топ-8. От. І ну, це цікава насправді доволі історія, тому що ну, я такого не пам'ятаю, такого ніколи не було на інтах. Побачимо, як буде. Цікаво. Побачимо, хто пройде. Побачимо, хто буде топ-3. Топ-3? Ну, топ-3 складно буде зайняти в Швейцарці. Хоча, ви ж здається, на ЄВЦ, ну в групі вас взагалі ви топ-2 зайняли, а швейцарка. Це коли основа ще на Підже Валахі. Ну там в групі добре зіграли, швейцарці, здається, на Піджеговській, так? А потім. Угу. Ні, на 4-2 вийшов, мені здається, так само. Швейцарці, от я певний, там як пощастить. От, типу, може тобі прокнути там перший ізі, потім другий такий, ну, типу, котрий там також у ізі. Якому теж ізі випав і Да, пішов. ізі випав. Ви такі раз-два, і ви такі опа, а ми то насправді можемо. І там, ну, третій вже сильний, там як буде йти, і от це та система, де тобі. А може навпаки, перше Team Spirit, потім хто там у нас? Таким спір не витримують їх. Не витримають? Ти ж забув, там Ну, це на ряді були нормальні шанси такі, якщо що їх обіграти. Ну, майже. Ми говоримо про один і той самий ряд. Ну майже. Ну були шанси. Та нормально все буде, не Да, переживай. ні, ну звісно, якщо добре підготуєтесь. До речі, от це важливо, щоб ви якось ну, добре підготувалися до цього інта. Я не знаю, може буде змінювати якось свій буткемп, чи не будете підхід до нього, чи там Смігайся. підхід до розумів. Ну, я до того, що дуже відповідальний турнір. Я знаю, що нас не давлять в плані там якихось результатів, типу, і полювальники, певно, не давлять, тому що всі розуміють, що це ваш перший інт, але ну, це ваш великий бонус в тому, що ви від вас не знають, чого очікувати. Бо, типу, Мене це грали. Ну як сказати, я думаю, Можна що команда не вже підтримувати, роздобилась, що я- ж не можна не Це ми не дивитися. можемо. Ну нічого, так, ні, з команди роздобилися, але у будь-якому випадку, ну, типу, вас Мгм. не ставлять, знаєте, там, як що ви 100% переможете International, Ну, всі 100%. цього очікують. Так, да? так, так. Ви скоріше як, ну не те, що темна конячка, напевно, вже ні.
От, але ви в дуже хорошому становищі, де ви можете ну просто в цій швейцарській системі, якщо зможете розігнатися на перших матчах, то ви ну і знайдете свій пул героїв, котрий буде ефективний в цьому патчі. Тому що патч, до речі, я думаю, ми тільки спілкувалися, що його напевно не буде 7.40. Тобто я думаю, що цей патч, котрий вийшов мінімальний, він фінальний. Я перед теж ентом. так думаю. Тому що ну вже просто часу немає перед ентом випускати. Вони б не щось. випускали, де оцей патч, який вийшов, щоб вони хотіли Ну б так, 40. да, я думаю, вони б також готували більш глобально. Тобто, от вже можна готувати щось своє за цей час. І якби ну, в цій системі доволі цікаві. Ну, і це, до вписані. речі, це хороший патч, що він прямо ідеально збалансував. Так, він просто ну, балансував деякі балансні речі там на мапі з кемпами. Ну, і Чуть-чуть там це- фіксив супер, бо там БМ чи пофіксив. Да, БМ, до речі, взагалі квапу пофіксив також врожену, доволі непогано. Що, ми переходимо до наступної історії? У нас, друзі, зараз буде остання рубрика на сьогодні. Найцікавіша рубрика. Ми будемо відмічати з вами, хто тір S, а хто тір Fortnite. Ось так. Ну, зараз це побачите. Так, друзі, у нас Перевір. є ось такий перелік команд цьогорічного The International, і зараз ми будемо вирішувати, хто тім S, хто тім А, Б, С, Д, Е і F. Починаємо з цієї команди, яка? Team Typebound. Таймбаунд. Виграли Clavision. Одна з найсильніших команд Китаю. Пропоную ставити тір Є. Мені А здається, ну а ти знаєш, да, що вони виграли китайський турнір в Китаї. китайська команда. Ні. Справа не в тому, що вони виграли китайський турнір в Вони Китаї. Да. за рахунок А болівальників. в тому, що вони... Да, це я знав. Да, там жорстко вболівальники. Дуже жорстко вболівальники їм допомагали. Я голосую за це. Це? А якщо на інті буде просто 10 тисяч китайців. Та ні, навряд. Вони будуть Німеччині там- кликати Наві завжди. Китайці вболівають за Наві, якщо ти не знав. Так, ну що, Team Typebound, давайте голосуємо. Куди? Ну або А в кінці, або Б спочатку. Я А, би в тяжко кінці? ставив. Така яка різниця? Якщо ти в А, то ти не можеш бути в кінці вже, ти просто вже В. тір А. А, то не так, окей. Тоді Б. Б. Б, С. Я би Є поставив. Ну або є, ну блін, ну Є. Ну да, так а що Я вони? ставлю Team Typebound. вони 8-6, я думаю, може спокійно. Далі у нас 8 або 6 спокійно. Команда- Typebound на інті? Аврора. Так. Аврора. Аврора. Я би теж в той самий. Ні, я Б? думаю, це. Це. Хоча можна це. Це? Ладно, Я це. думаю, Є. Ні, це, да. Це є. Я думаю, F ставимо. Ставимо в це. Як будто піс... Команда F. Бетструньк. F. Ну вони Ну, ми ж по грі дивимося. По грі, так, звісно, суто по грі. бешка, як будто У бешка. нас абсолютно не перевзята назва завжди буде і суто по грі. Каже. Ну F, ну вони ж максимально тупі гравці, ні? Ні, Почекай, я би бешку вони ставив. виграли нещодавно турі. Так, Валахію. Валахію Там, вони де грала виграли. Наю. Да, я думав, що вони мертві взагалі, але вони виграли ночі. Ну тоді давайте де? Тобто ти з F, окей. Та де? ні, вони просто дуже рандомна команда, в них не можуть там, мені здається, може навіть з групи не вийти рандомно, як супер рандомно, але може і супер рандомно топ-3 залетіти так само. Тому я би поставив Б. Типу, Я це би теж рандом. бешку ставив. Ну вони, Я думаю, вони так, на лінії треба ставити. сильні, по факту. Блін, мужики, ну. Фішка цієї команди полягає в тому, що вони реально супер задроти на лінії. Це ж Тобто па- ти Так, можеш але просто- при цьому мені здається, до них повернувся Кірія, який максимально мертвляч. Ну, типу, команда просто 4 був період часу, да, що він мертвий, але потім він також підтягнувся на піджел Валахії. І це смішно було за ним дивитися, але потім він підтягнувся і вони виграли турнір. Але їх фішка залишається актуальною. Ти можеш проти них лінії не простояти, і потім. Це ж просто ти пабери, просто- які лінії стоять Да, сильно. просто і- які все життя стоять ці лінії, задротять їх, і ну, ти можеш просто потім не вийти з лінії і не вийти з гри. Героїк. Мгм. Блін, я би Б поставив, якщо чесно. Взагалі без шансів. Це Мужики, мені просто, це здається, просто, це ні, просто- це просто здається, єшка Та максимум. ну, мені здається, Топ вони 16 досить і непогані аеропорт можуть просто. бути. 16 Вони мені здається, до речі, що вони ну можуть бути в рази сильніші, ніж Ні, китайські без команди. шансів. Ні? Ні, без шансів. Віспер через Шедер грає це F як будто. Це або і є, і що вони прям в прайм йдуть, або F. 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 F, окей, F. окей, давайте F, давайте. Нігма. Нігма До речі, одешечка. давайте. Нігма дешечка. от Нігма дешечка Нігма точно. неочікувано дуже добре зіграла на ось цьому турнірі Clavision. І в принципі, ну там перемогли нормальні команди. Давай це. Це. Мені здається, норм для них. Це Ну вони реально виросли. нормально, в Давайте Ну, так. да. От сама як організація гравці, вони за весь рік дуже круто виросли.
А Він хто в реально них на непоганий. супорт? Це супорт? Не Ама, Джейдж. Джейдж. А, Омар, ну бляха. Омар і Джейдж. Джейдж Ну, дуже з круто. такого, що можна сказати, у них не було ряда, у них один турнір був, ну, лишився вони це інт, і вони прям супер, у них не люблять стратегії, якісь придумати, там і ОД був на Да, китайському довго турнірі. дуже Арк, користувався. Фура, У них Вісп, свої Макс. герої. Коротше, Я ладно, просто цешка кого-то. Цешку, Да, так. Так, Це це- норм, це норм. І думаю, це. Це йде сюди у нас. А? Команда Liquid. А, А, Думаю також, що у них реально на ЄВЦ не пішло після груп. Хоча в групі було добре, але в плей-оффі просто не пішло. Я думаю, що да, ця команда у нас іде сюди. Так. Отака у нас команда є. Division. Ну. так само. Ну, думаю, да. Ти Десь по силі програли команд Ліквідом. це Я- топ-4 я- команди я світу, думаю, що правильно? це А. Хоча, насправді, ну, на турнірі в Китаї вони вже так себе показали. І А, на- ну не і зараз на- тільт. І Да, на ЄВЦ них вони фільтр. також Блін, можливо, і Б навіть показали зараз. себе не найкращим чином. Да, вони перемогли у Тундри за топ-3 в Але матчі. Тундра теж, мені здається, в той момент Тундра, не сказати, да, що... мені здається, що Давай вони Б. цей матч за топ-3. Б? Ну, типу, Ні, по я остаточному... за, я за. Ну просто, ну, Perivision, ну, точно краще за китайських, напевно, це Taybound і за Bitboom. Ладно, так. Давай, окей. Так, у нас Тірес. Тірес. Команда, мені це- здається, ось цю команду треба казати так. Wildcard Gaming. Куди піде ця команда? Ну це просто ефочка сміло залітає. Вона буде F. Ладно, можна сказати, що можливо супер якось рандомно і можуть виграють героїк. А, ну я б героїк В поставив. Ну, В? щось- Да. Піднімаємо Блін, ну ви В. реально ви думаєте, що герой Ну героїк не жахлива настільки, команда? героїк це... Ні, все, піднімайте В. Wildcard може виграти Wildcard ви героїк. піднімаємо? Ні, героїк, А так. Wildcard може виграти Ну це ж героїк. вони можуть на вайбі своєму тему Он- іспанському у нас виграти підня- просто. Іспанський вайб. Вони ж- Добре, нехай З буде. Південної Америки. Так вони ж на іспанському спілкуються. Ну, так, але... Ну, Хай буде далі. так. Давай, опустимо цей момент, я думаю, ти зрозумів. Так, Falcons. В моєму Мені важко. розумінні, ця команда втратила вже свій Б? запал. Те, що вони виграли, далеко задійшли на Б, ЄВЦ, Б, гол топ-2 Б. зайняли. Ну я думаю, що це просто, якби вони були сітці зверху, вони б не дійшли так далеко. Типу, вони або С, або Б. Тобто зараз, враховуючи їх форму, мені здається, Б норм для них. Ну, я думаю, що Б. От, Да. якщо Зараз казати про їх прайм, це 100% С тір команда. Б. О! От, не обговорюємо, да? F. Так, у нас така команда є. SSS. Дивіться, ось така команда. Ось вона знаходиться. S. SSS. Це- А давай ми з тобою оцінимо їх. S. Ну, я багато ваших ігор в цьому житті подивився. Там Зараз зараз я просто подумаю. ще не щитам буде казати. Не що Wildcard. Охоронці лоутаба тут зараз буде. Типу. Ні, ну просто розумієте, інт це такий турнір. От я завжди думав, що головне випробовування це не пройти на інт, а це от саме інт, саме там грати. Тобто пройти на інт, це в цілому для вас повинно бути, ну, типу, лоу, а могло бути якось інакше. От це так повинно сприйматися загалом. І там так само на ЄОЦ, на будь-які інші турніри, типу там на турніри інвайту отримувати. Тобто це норм історія. А от там вже треба виступати. І там оце випробовування, знаєте, от ви вже досягли того, що ви прийшли на інт на ЄОЦ, але воно найскладніше, це мідними трубами випробовування. Коли ви досягли того, що вже треба, але не зламатися в успіху, так би мовити. Тому що це ще не тотальний успіх. І ну от на ЄВЦ, я думаю, відчули вже ось цей момент, що команди, котрі грають там на PG Валахі, там на інших турнірах, там на Клавіжені, ось в цьому Китаї. І турніри ряду ЄВЦ Інта, це ну і по-іншому команди підходять. Тобто проти вас на інших турнірах не бігали на Primal BST за таверами, ставлячи Разора на мід, і ви такі, типу, лол. Здається, програли. Ну, типу, це дуже важлива підготовка, от такі от фішечки, всіляка це, і команди завжди от до інта. Ну, до ЄВЦ я не знаю, що насправді ЄВЦ такий відносно новий турнір. Але от на інті команди, супер жорсткі. Не як фанат. Не як фанат? Да, оцінити? от з холодною головою, якщо казати. По силі команди, які в нас зараз є тут. Я би ставив Б. Б. Типу, мені здається, з Falcons, з BB, але якщо вистрілить, вони спокійно можуть піднятися до S. Типу, ось так от.
Ні, я без поставив все, якщо чесно. Я поясню чому. Тому що в цілому, от інт відрізняється тим, що ну да, напевно там з той самий склад команд буде, що і на ЄВЦ, але ну просто дивись, що от Чому не Б? Б це топ-6 вже. Ну, мені здається, більше топ-8, ні? Топ-8. Мені здається, Б це топ-8. Б це топ-8? Так, типу А це типу топ-6, топ-4, ось так от для мене. Типу, Ну, топ-8, да, я вірю, що типу так, тому, тому і в Б. принципі. Типу, топ-8 я вірю. Типу, а якщо вистрілить, то можна бути і вище. Ну почекай, ну це у нас тут багато Да, ще я знаю, що команд, там ще є, і да, типу, зараз я подивлюсь, що за команда тут Ну там залишиться. таке. Давайте нас на кінець бути, чи що? Давай Давайте залишимо. на кінець Давай. залишимо, треба подумати. Пацани Так, засвітують ну, вже. Team Speed, тут думаю, що тір S, тому Ну, що да. ця команда На жаль, об'єктивно вони на цих турнірах ну, досвід, Вони як риби в мотивація воді. вирішує. Вони Да, як це от- болото в ворці. По ворку. Це от реально приклад того, що от Інт, ЄВЦ, вони можуть протягом року ну, себе особливо не показувати, але на тір-1 турнірах абсолютно інша команда. Extreme Gaming. З вами. Це. Чи де? Це? Це. Та який F, де? Та Ну це. мінімум де. Це. Та де? Де? Там мужики це. Де? Ні, а стоп, ви що, прикалуєтесь? Там же ж 2 саппорта нових. Ні, то просто на Що? заміні було. Ні, все, немає Сінк'ю, мені здається, немає Сінк'ю і Панло. Ну і що? Ой, Панло, кажу, Полосона. Так само, де. Ну там не дуже, там же ж PYW додали вони і цього забув. На все, та то тільки на турнір. Ну, Ти він, впевнений? він, Так. якщо Ти він, впевнений. Ну, мені вроді би я здається, читав, що що... писали, це- що Тоді, тільки на тоді, турнір. тоді це може. Вони тоді б це не може. дозволили після того, як вони прийшли на Так, Валу, тим більше вони б не розстрілок. дозволили Тоді це, кікати. Розстрілок тим більше, так. Окей. Це? Я думаю, де. Ну мені Я це. думаю, де. Я де, я де. Ну, ми з тобою нічого не вирішимо, в його руках таблички, там, ну, типу, Так я загально. кажу, де. Отака у нас команда. Я взагалі не знаю. Це не Мейзіс, вони Немезіс, обіграли да, це кого? талонів. Талонів? Вони обіграли Південно-Східній Азії і пройшли на Інт. Ну, В талони принципі, зловили це- балдеж. Хочеш, я тобі склад Це скажу цієї сенсація. команди? Цей... Ні, не Там всі філіппінці, як Да, філіппінська команда Да. повністю. Це, Вони- от, до вони речі, реально непогано одна з зіграли. перших команд, це перша команда, котра фул філіппінський ростер пройшов. Оце от на початку подкасту розповідав про ЄСЛ Маніла, це ж турнір в Філіппінах, і там дуже дота популярний. От, але вони не могли пройти ніяк на топові турніри. От Акаші, Мак, Рейвен, Джинк, Ерайс і Скем. Скем на тренері сидить. з ким? Скем? З ким? Да. Да, на Реально Да. жесть. Вони обіграли у талонів нього без дуже, шансів. дуже багато ММР завжди було у Скем. Та в нього топ-10 Да, і на мінімум. тренера зовсім цікаво. Ну, я Ну, я би сказав, що це темна конячка. Це не конячка, Я на котрої Єшку ставлю кого-то. складно щось очікувати, але я поставив її на Є. Типу, Я вважаю, норм, я що- погоджуюсь. є. Я б ліпше проти Валкарти грав, ніж проти них кого-то, якщо мені Да, от тому сказали. що, Це правда. Тундра. Ну мені важко сказати, я не знаю. Б або А. Да, от тут треба поміркувати. Ні, ну, Коротше, для мене я просто... Кристаліс не прям люблю. Просто з пабліки зі всього, я би Мгм. Б ставив, чесно. Ну так, і вони якось підздулись, насправді. Я в ніби Вейтмон і Сакси ну, втомились. Ні, такий вайб, що треба просто Кристаліусу брати його героїв, щоб він спейсив, а Безему давати жорстких його, Ну, типа, а зараз мета вже не зовсім така. да, Я що ти бачив ж Крисаль можеш- грає на МК, на Квавіжн, там не в цьому А, діло. там, де він стрибнув ще Все, в хотів бити- арену. Чи... А, так, це ж ним було. Вони ж програли ще. О, оце, до речі, Це баг. не ЄВЦ було. Це не ЄВЦ, це баг, котрий Так. зруйнував гру. Так, Вони програли штукатку я після знаю, цього. не бачив. І це просто, ну. Оце от гейм руїн капки. Ну, Давайте, ладно. Ну, я якщо Б. на гладіатор поставив це, мені здається, прямо зараз не краще, напевно, тому Б, напевно. Ну, я думаю, що. Ну, я б 2 поставив, насправді. Я думаю, що вони нормально покажуть. Але. Може 33-й, тому що Сакси? Ну, тому що 33, тому що ну, у них дуже сильна офенс, ясно. Дуже. Типу, у них, ну да, такий Сталіс вони грає, але у них сильний Блін, мідлейнер. але У них мідлейнер, ну, ви просто. Ну, він реально супер багато імпакту команді дає. Типу, це Або грають Тундра Falcons, хто виграє. Тундра. рандом повний. Мені чесно. здається Тундра. Мені це теж рандом. Але я думаю, що. Але як будто мене Рідо з гадки Джус просто на сейфлінії виносить 33-го, Ніку виносить Безема, якщо як будто Бешка. Давай бешку Ну поставимо. я би їх Ні, не от в мене боявся. реально Тундра і Falcons однакові команди. Я би їх не боявся добре, взагалі. куди? На Бешку Да. ставимо? Ну на що ми Б. Давай, давай, поставив давай, Falcons давай. Б, на і Тундра ставити Б. Так, і остання. А, ні, вибачаюся, у нас ще одна команда. Бум. Бум, я взагалі не Бум. знаю. Та, та сюди є. Наві і бум. Що може бути. Що може бути, так би мовити, кращим? Вирішуйте, Наві, куди бум. бума поставимо. Бума треба на трійку. Б, походу, ставимо. Куди?
Ти куди? Давайте є. Це Ні, F, аеропорт. Та яке певне? Та ні, та точно. Так, хто останнє місце займе тоді? Що ми не ставимо одних? Ну, Wildcard. хтось. Так ні, ну ти ж не можеш Там же хтось між ними буде колупатись. Нам 3 команди теоретично займуть останнє місце, але ти не Ну, для можеш мене з тих передбачити, трьох, хто. чи з чотирьох, що є ну, І і F, то Heroic, напевно, саме сильний. Це правда. Ну окей, куди? F? Давайте, от вони злазять нормально. Давай. І у нас останнє, але сподіваюся, не на турнірі. Так. Я поставив би. Ну, об'єктивно оцінюючи вас, от зараз, потім по ЄВЦ, по котрому я подивився, я поставив би на це. Поясню чому. Тому що Б, це дивіться, це вже 3, 6, це ну, топ-8, топ-6 рівень. Типу, от стабільно. Але це не означає, що ви займете, типу, там, топ-12 на інті. Це не означає, що бажаю є- такого результату, це просто оцінюючи те, що я бачив. Тому що якщо б ми побачили якусь вашу гру там на клавіжені, чи там ну, якийсь інший турнір, да, був би, то ну, я б там видозмінив би своє рішення. Але ЄВЦ, ну, я думаю, що це. Що думаєш? Скажи? Якщо ти згадаєш інформацію, що було 10 днів буткемпу перед International. Я не хотів згадувати цю інформацію На де після цієї інформації? Та Ні, ні, слухай. Ну я поставив би це. От якби я на вашому місці, я б реально поставив це. Ну, я це тому- норм, Ну, тому я що просто- мені я- здається, що от якраз таки бойові серії повинні бути проти Гладіків, бойові серії будуть проти Аврори, бойові серії будуть проти Фелконців, проти Тундри, Ну, мені так, здається. звісно, це не означає, що якщо ви ви на слабші це, за то них. ви не можете перемогти Да, Б, типу, ви їх чи виграєте. там А, чи там тір С. Да? Але не означає, що ви не можете програти цим. Тому якби, ну я поставив Давай би це. це. Давай. став це. Такий у нас топ вийшов. Ну, все окей. Пірамідка, як то кажуть. Немає нічого, що приходить на думку, що можна, типу, якось Будемо сподіватися, що оці от типи просто відлетять якимось дивовижним чином. Та на ті раз. може бути що Да, завгодно. Ну, це може правда. бути, Ні, це звісно. взагалі, Може мені хтось здається, якось це- Ну, типа, може бути що завгодно. От ми грали ПГЛ. Ну, ми грали ПГЛ Валхалію, 4 чела з температурою. Ні, ну 4, а скільки? Ми хворі той, і ми ну, з Бедбом маємо грати там, ну. Ну, да. Було важко, чесно. Ну, по здоров'ю, по всьому важко було. Може бути всяке на цьому інті. Давайте на цьому будемо потроху закінчувати. У нас тут є зараз джерсі, яке ми підпишемо. Друзі, дивіться, футболку цю отримує людина, у котрої буде найбільше лайків за коментар під цим відео. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Давайте зараз ми підпишемо і дякую, що дивились, до речі. Давайте тоді говорити. А в мене є В ефірі. останнє питання на подкасті. Ні. Це все в подкасті. Ні. Якщо ми виграємо International, що ви зробите? Хочете, що зробить Скевич, так? Або Ніскевич? Я вже забився з ПМА, я вже знаю, що я можу. Скажу, закиньте на збір пару гривень. Я не знаю, що ти хочеш, щоб я зробив. Ну, придумай щось цікаве. Давай так, якщо Наві виграють інт, я в Труханах прогуляюсь по Хрещатику. Ні, та така жесть. Не треба. Це ужас. Це мені безплатно краще. Без цього. Я не знаю. Просто потім, коли вже виграєш, можна потім що хочеш загадувати, там вже Да. відмови не буде. Давай Просто. потім домовимось. Я почув. Вот підписали топову для вас футболочку, от наші підписи, Ніку, Ікскевич, там скелю намалював. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам подобається такий жорсткий контент. Мільйон лайків і буде друга серія. Не обіцяю. Якщо, ну, За краще, 2 тижні. таку приколюху зняли, коротше.